Так, добрий Доброго день. дня. Доброго дня. Значить, сьогодні ми продовжуємо записувати наше практичне заняття. Сьогодні у нас практичне заняття номер 4. Так, заходимо. Наші операції над матрицями. Значить, у нас сьогодні 7 задач. І переходимо до їх розв'язки. Так, перша задача. Обчислити от таку лінійну комбінацію двох матриць. Значить, 3А мінус 4Б, де А і Б матриці. Значить, ну, про матриці А і Б можна що сказати? Що вони у нас однакової розмірності, 2 на 3. Да? Два рядки і три стовпчики. Два рядки і три стовпчики. 3А мінус 4Б. Значить, мінус 4Б, значить, ми от на цей вираз можемо дивитися як на суму, а саме 3А плюс мінус 4Б. Тепер, що означає матрицю помножити на число? Це означає кожен елемент матриці помножити на число. Значить, ми замість матриці А і Б записали їх вже в вигляді матриці. І 3 помножити на матрицю А, це означає кожен елемент помножити на цей множник 3. Тобто 3 на 2, 3 на 3, 3 на мінус 1 і так далі. Мінус 4 помножити на матрицю Б, це означає кожен елемент матриці помножити на мінус 4. Посподіваюсь, питань немає, значить, ось ми отримали. Наші дві матриці можна додати тоді і лише тоді, коли не мають однакову розмірність. Значить, перша матриця має розмірність 2 на 3, друга матриця має розмірність 2 на 3. Значить, перша матриця розмірність 2 на 3, і друга матриця має розмірність 2 на 3. Значить, їх можна додати, в результаті ми отримаємо матрицю 2 на 3. Додаємо поелементно. 6 плюс мінус 4 отримали 2, 9 і мінус 8 отримали 1, да, тобто поелементно. 6 і мінус 4 в результаті отримали 2. Да? Там, наприклад, ми можемо там, наприклад, 9 і мінус 8 в результаті отримали 1. Ну і так далі. Сподіваюсь, тут питань ніяких немає. Так, тут все видно. Так, переходимо до наступної операції. Це обчислити добуток матриці. Починаємо ми з прикладу А, це, так би мовити, рядок помножити на стовпчик. У них однакова кількість елементів рядку і стовпчику по 3, і ми їх добуток шукаємо як скалярний добуток двох векторів. Значить, 3 на 2 плюс мінус 2 на 5 плюс 1 на 3. Значить, в результаті ми отримуємо число або матрицю 1 на 1. Це буде просто мінус одиниця. Ми могли написати це таким чином. Перша матриця, це у нас матриця розмірності 3 на 1. Вибачте. Перша матриця, це матриця розмірності 1 на 3. Да, один рядок, три стовпчики. Друга матриця розмірності 3 на 1. Три рядки, один стовпчик. Оці внутрішні розмірності збігаються. Значить, на виході ми отримуємо матрицю розмірності 1 на 1. Переходимо до прикладу Б. Значить, тут у нас перша матриця розмірності 3 на 3, друга матриця розмірності 3 на 3. Значить, внутрішні розмірності у нас збігаються, трійка і трійка. Значить, в результаті ми отримуємо матрицю із зовнішніми розмірностями 3 на 3. Матриці множимо. Перша матриця множиться по рядках. Друга матриця множиться по стовпчиках. І в результаті, якщо ми множимо і рядок на житий стовпчик, ми отримуємо елемент з місця і жи.
Наприклад, ми можемо що зробити? Там, ну давайте візьмемо, ну давайте так, перший рядок умножимо на перший стовпчик. Да? Значить, це ми отримаємо елемент з місця 1,1. Ось. Значить, 1 на 1 плюс 2 на 2 плюс мінус 1 на 5. Так. Наприклад, перший рядок там множимо на другий стовпчик. Да? Ось ми отримаємо елемент з місця 1, 2. 1 на 3 плюс 2 на 4 плюс мінус 1 на 6. Ну і так само далі ми можемо, наприклад, третій рядок помножити на другий стовпчик. Значить, це ми отримаємо елемент з місця 3, 2. 4 на 3 плюс 6 на 4 плюс 3 на 6. Угу. Тепер, значить, ми можемо використовувати для перевірки. Значить, от ми, значить, я буду з усіх вимагати, щоб добуток розписували саме таким чином, як у мене записаний оцей рядок. Для чого? Для того, щоб ми усі розуміли, що ви вмієте це робити. Дивіться, перший рядок, перша матриця, перевіряємо по рядках. 1, 2, мінус 1. 1, 2, мінус 1. Перші множники, да? 1, 2, мінус 1. 1, 2, мінус 1. Все добре, все правильно. Другий рядок, да? Знову ж таки, 0. 5, 2. 0, 5, 2. 0, 5, 2. Все в порядку. Третій рядок. 4, 6, 3. Да? 4, 6, 3. 4, 6, 3. 4, 6, 3. Також все в порядку. Ніде нічого не помилилось. Друга матриця перевіряється по стовпчиках. 1, 2, 5. Значить, дивіться, стовпчик 1, 2, 5. Другий стовпчик. Дивимось, 3, 4, 6, 3, 4, 6. Якби ми десь помилились, у нас ну, погляд не туди подивився, ми б написали би не так, то ось роблячи таку перевірку, ми одразу б знайшли помилку. Ну і врешті-решт, значить, третій стовпчик 7 мінус 3, 4. Ось. 7 мінус 3 і 4. Тобто бачимо, все ми зробили правильно. Отже, порахували, отримали відповідь. Так, є питання з цього приводу? Ні, немає. Немає. Рухаємося далі. Значить, ось тут у нас матриця, приклад С, да? Значить, матриця така, значить, перша матриця має розмірність 3 на 2, друга матриця має розмірність 2 на 3, значить, на виході ми отримуємо матрицю розмірності 3 на 3. Ці матриці є узгодженими, тому що внутрішні розмірності у них однакові, да? Значить, так само, перша матриця по рядках множимо на матрицю по стовпчиках. Ось, ну, перевіримо, що ми все зробили правильно. 2, 3, 2, 3, 2, 3. Ну, давайте так викреслю. 2, 3, 2, 3, 2, 3.
Другий мінус 1,4, да? Мінус 1,4, мінус 1,4, мінус 1,4. Третій рядок 0,1, 0,1, 0,1, 0,1. Друга матриця по стовпчиках. Одиниця, 0. Все нормально. Другий стовпчик 2, мінус 2. Третій стовпчик мінус 1, 3. Тобто все в порядку. Ми виписали правильно. Отже, арифметично порахували, отримали відповідь. Є питання з цього приводу? Нема, нема, каже. Господи, немає. Так, значить, дивимось далі. Приклад є такий же самий, значить, тут тільки додається елемент транспонування. Да? Транспонувати – це ми міняємо місцями рядки і стовпчики. Так? Тобто перший стовпчик стає першим рядком, перший рядок стає першим стовпчиком. Другий рядок стає другим стовпчиком, другий стовпчик стає другим рядком. Знову ж таки, отримали матриці узгоджені. Це перша матриця розмірності 2 на 3, друга матриця розмірності 3 на 2. А ще в результаті отримуємо матрицю розмірності 2 на 2. Є питання з цього приводу? Немає. Немає. Значить, тут єдине, що, я ж кажу, треба дуже уважно, охайно розписувати ці добутки. Суми добутки. Так, третє. На третє. Наступний приклад. F. Значи, треба, у нас задана матриця А, її треба піднести до п'ятого степеня. Значи, дехто намагається просто піднести кожен елемент до п'ятого степеня, але це, вочевидь, є неправильно. Значи, піднесення до п'ятого степеня ми собі можемо розписати через добуток таким чином. Да? Значи, це, наприклад, А в квадраті, яке ще в квадраті, і потім А. І ще помножити на А. Да? Можна було б, наприклад, робити і за іншою схемою, наприклад, А. Ну, насправді, що таке А в п'ятому? Ще раз давайте зрозуміємо. Це А помножити на А, помножити на А, помножити на А і помножити на А. Так? Тобто у нас є добуток матриця. Добуток матриці – це не добуток відповідних елементів, це рядки на стовпчики. Так? І ось першу схему ми отримаємо яким чином? Ми А множимо на А, А множимо на А, оце буде один А квадрат, це буде інший А квадрат, значить це буде А квадрат в квадраті, і ще помножити на А. Можна було б, звісно, помножити і за іншою схемою. Наприклад, А на А, потім вже А на А є, ще раз множимо на А. Тобто помножити за схемою А квадрат, помножити на А куб. Але я тут розписав за схемою ось цією. І так, наш спочатку А квадрат. А квадрат – це матриця А помножити на матрицю А. Так само рядки множимо на стовпчик. Ось ми знайшли матрицю А квадрат. Тепер А в четвертому – це А квадрат в квадраті. Значить, нашу матрицю А квадрат множимо на матрицю А в квадраті і знову ж таки розписуємо так, як потрібно. І врешті-решт А в п'ятому – це наше А в четвертому на А. Знайшли добуток, отримали. Так, питання з цього приводу є? Нема. Нема. Я ж кажу, найголовніша помилка, яку виконують студенти. Давайте я зараз спробую написати, що так робити не можна. Значить, це коли, наприклад, А в п'ятому, яке дорівнює 4 мінус 1, 5 мінус 2. П'ятому. Усі чомусь пишуть, що це дорівнює 4 в п'ятому, мінус 1 в п'ятому, 5 в п'ятому і мінус 2 в п'ятому. Оце насправді зовсім не так.
Вони зовсім не дорівнюють. Треба перемножати так, як перемножали ми. Не можна, так. Далі. Далі. І так, переходимо до прикладу «ж». Значить, розв'яжемо, значить, нам треба, ну давайте пригадаємо, про що там був приклад «ж». Значить, приклад «ж» – це останній, нам треба матрицю 1, 1, 0, 1 піднести до степені «n». Так, значить, приклад «ж» – матрицю піднести треба до степені «n». І так, переходимо. Значить, розв'яжемо задачу методу математичної індукції по n будь-якому цілому числу. Ну, насправді, там нічого не вказано, то ми про n, ми його вважаємо якомога ширше, це цілі числа. Значить, розглянемо три випадки. Значить, спочатку n – це натуральне число, другий випадок – n дорівнює нулю, і третій випадок – n ціле, але від'ємне. І так, для першого випадку шукаємо a, підносимо до степені n. Значить, база індукції a в першому степені, це буде просто матриця a, і все в порядку. A в другому степені, це ми перемножаємо, ми вже перемножати навчилися, і я тому вже тут не розписую. Тут одразу пишу вже, чому дорівнює добуток. Значить, побачили. Значить, можна подивитися в третьому, і ми побачимо, що тут буде трійка. Значить, виникає гіпотеза яка? Що матриця А, ось ця в степені n, це буде, ось тут буде стояти оце n. Значить, крок індукції, який ми робимо? Значить, якщо у нас відомо А в степені n, шукаємо А в степені n плюс 1. А в степені n плюс 1 – це А в степені n помножити на А. Значить, а в степені n за припущенням індукції це ось ця матриця, помножити на матрицю а, перемножаємо, дійсно отримаємо ось таку матрицю, що тут стоїть n плюс 1. Отже, за методом математичної індукції при будь-якому натуральному n, а в степені n буде обчислюватись за цією формулою. Для n натурально. Так. Нема питань. Правильно? Нема. Тепер другий випадок. Якщо n дорівнює нулю, то a в степені 0. Це буде просто будь-яка матриця в нульовому степені, це одинична матриця. І дійсно цей 0 тут стоїть. Також все чудово. І врешті-решт, якщо n, якщо n у нас ціле, але від'ємне. Що ми тоді можемо сказати? Тоді ми можемо сказати, що число m, яке дорівнює мінус n, воно буде натуральне. Тоді наше a в степені n, це дорівнює a в степені мінус m. Тепер, що таке степінь мінус m? Це a в степені m та ще в степені мінус 1. Значить, тепер, оскільки m у нас натуральне, то за припущенням, за тим, що ми довели раніше, а в степені m, оскільки m натуральне, це буде одиниця m, 0, 1. І тепер степінь мінус 1, обернена до цієї матриці, це, вочевидь, буде ось ця матриця. Чому? Тому що в домутку вони якраз будуть давати одиничну матрицю. Тобто, от зараз я покажу окремо цей перехід. Просто за означенням. Да? Значить, 1, m, 0, 1. Множимо на 1 мінус m, 0, 1. Да? Значить, матриці квадратні, вони узгоджені. Будемо мати що? 1 на 1 плюс m на 0. Да? Значить, 1 помножити на мінус m плюс m на 1. Значить, тут буде 0 на 1 плюс 1 на 0. І тут буде 0 на мінус m плюс 1 на 1. Правильно, отже, ми маємо яку матрицю? Одиниця, там буде мінус m плюс m 0, тут буде 0, і тут буде, очевидь, 1. Тобто отримали одиничну матрицю. Це якраз означає, що ці дві матриці є оберненими одна до одної.
Значить, ми все знайшли правильно. Ось тут, да? Значить, а тепер згадуємо, що таке мінус m. А мінус m – це n. Тобто, ось ми і довели для випадку, коли n ціле, але від'ємне. Так, є питання з цього приводу? Нема, нема. Немає. Все, добре. Рухаємось далі. 4-3. Знайти матриці, обернені до задану. Значить, у нас є два способи. Ну, давайте перше за все, те, що я завжди кажу, принцип чорної кішки. Дуже важко шукати чорну кішку у темній кімнаті, особливо, якщо її там немає. Перед тим, як шукати обернену матрицю до заданої, треба з'ясувати, чи взагалі ця матриця має обернення. Значить, для цього у нас є який інструмент, який критерій? Ми шукаємо визначник. Якщо визначник відмінний від нуля, то для матриці обернення існує. І це перше, що ми маємо робити. Завжди. Принцип чорної кішки. І так, конкретно для матриці А. Значить, ми знайшли визначник, він дорівнює мінус 2 відмінний від нуля, отже для матриці А існує обернення. Тепер, перший спосіб знаходження оберненої матриці через формулу з алгебраїчними доповненнями. Значить, шукаємо алгебраїчне доповнення елемента 1,1 ось цього. Це що таке? Це мінор, виправлений на знак. Викреслюємо перший рядок, перший стовпчик, залишається лише один елемент 4. І виправляємо на знак, одиниця стоїть в першому рядку, в першому стовпчику. Ось мінус одиниця в степені 1 плюс 1. Мінус одиниця завжди, а виправлення на знак ось воно 1 плюс 1, тому що ось у нас індекс 1,1. Тепер далі, наступний елемент двійка. Він стоїть на місці 1,2, але ми його записуємо у стовпчик. Ось, алгебраїчне доповнення до елементу 1,2. Викреслюємо подумки перший рядок, другий стовпчик, залишається ось визначник мінор наш 3. І виправлення на знак мінус 1 в степені 1 плюс 2. 1 плюс 2, тому що у нас індекс 1,2. Тому що стоїть в першому рядку, другому стовпчику. Тепер елемент трійка. Стоїть є другий рядок, перший стовпчик. Ми його записуємо в перший стовпчик, другий рядок. А2,1 ось тут. Так само викреслюємо подумки другий рядок, перший стовпчик. Залишається лише двійка. І виправлення на знак. Мінус одиниця в степені 2 плюс 1. Тому що другий рядок, перший стовпчик. І так само елемент А2,2 записуємо. Ось цього тут, да, під елементом А2,1. А ще викреслюємо другий рядок, другий стовпчик, залишається ось ця одиниця. Ось. Отже, значить, ми записали. І тепер матриця А в мінус першому за формулою це одиниця поділити на визначник цієї матриці. Ось він мінус 2, да, ми його знайшли раніше. Одиниця поділити на визначник. І ось тут у нас стоять алгебраїчні доповнення, замість кожного елемента стоять алгебраїчні доповнення цих елементів, але матриця транспонована. А ми її вже транспонували одразу, тому що ми записували не на кожному місці, а рядки записували у стовпчик. Да? Ось наші 4, мінус 3, мінус 2, 1. Ось 4, мінус 3, мінус 2, 1. Отже, таким чином ми знайшли нашу матрицю А в мінус першу. І другий спосіб. Другий спосіб – це шляхом елементарних перетворень. Да? Значить, ми можемо дописувати, значить, беремо матрицю А, ось вона 1, 2, 3, 4, моя улюблена матриця, усі елементи запідряд. І справа дописуємо до неї одиничну матрицю. І виконуємо елементарні перетворення над рядками. І наша мета така, щоб у нас була одинична матриця справа, вона має отриматись у нас зліва. І це лише шляхом елементарних перетворень над рядками. Значить, ось ми робимо, одиниця стоїть, нам пощастило, а що робимо? Нуль під нею. Аж перший рядок множимо на мінус 3, додаємо до другого рядка, ось тут отримали 0. Да? Значить, тут у нас тепер стоїть мінус 2, а треба, щоб стояла
одиниця. Ну, над нею має стояти 0, це легко і просто. Другий рядок множимо на 1, додаємо до першого, да? Значить, отримуємо. А другий рядок сам по собі ще множимо на мінус 1 другу. Ось таким чином ми отримали, зліва у нас стоїть одинична матриця, а справа у нас стоїть обернена матриця. І виписуємо. Ну і легко бачити, що це дійсно одна і та ж сама матриця. Да? Тому що що означає матрицю помножити на число? Це означає кожен елемент помножити на це число. Да? Значить, якщо нам треба поділити на мінус 2, 4 поділити на мінус 2, це мінус 2. Мінус 2 поділити на мінус 2, це буде 1. Мінус 3 поділити на мінус 2, це буде просто 3 других. І 1 поділити на мінус 2, це буде мінус 1 друга. Тобто ми двома способами знайшли насправді одну і ту ж саму матрицю. Є питання з цього приводу? Нема. Немає. І робимо ще перевірку. Ось ми зробили перевірку і переконалися, що матриця в добутку з матрицею, яку ми вважали за мінус першому, дійсно дає одиничну матрицю. Тобто все в порядку. Питань, сподіваюся, нема. Значить, приклад Б переходимо. Так само, тільки у нас матриця 3 на 3, да? Значить, матриця третього порядку. Нагадую, що у нас обернені матриці існують лише для квадратних матриць. Тобто для матриць, яких кількість рядочків дорівнює кількості стовпчиків. Так само, принцип чорної кішки. Даємо відповідь на питання, чи взагалі для цієї матриці існує обернена. Шукаємо визначний ось він. Він дорівнює мінус одиниці, відмінний від нуля. Отже, для матриці А, от для цієї матриці, існує обернення. І знову ж таки шукаємо цю матрицю двома способами. Спосіб перший – це через алгебраїчні доповнення, через формулу. І спосіб другий – це через елементарні перетворення. Значить, ще раз звертаю вашу увагу, алгебраїчні доповнення ми беремо для елементів в порядках, але записуємо їх по стовпчиках. З виправленням на знак. Да, ось, наприклад, для цієї двійки. Подумки викреслюємо перший рядок, перший стовпчик, у нас залишається мінус 1, 0, 2, 1. Да, ось наше мінус 1, 0, 2, 1 записано. Да, наприклад, для елемента там якогось 3-2, да, ось для цієї двійки. Викреслюємо подумки третій рядок, другий стовпчик, маємо 2-3-1-0. Да, ось наше 2-3-1-0. Ось для елемента 3-2. Так, тут є питання, чи треба ще якось нема, показати? Нема, далі, все право, все зрозуміло. Тут просто треба, скажімо так, сісти, спокійнесенько розібратися, подивитися. Ну, давайте я, можливо, зараз включу ще коментар, буквально півсекунди. Ось для елемента, ось для цього нуля, да? Ось для цього елемента, він стоїть на якому місці? Він стоїть на місці 2-3, да? Ось наше А2-3. І ми подумки викреслюємо другий рядок і третій стовпчик. Так? Ось. Значить, у нас залишається що? 2-2 мінус 1-2. Ось наше 2-2. Мінус 1, 2. Да? І оскільки ми обчислюємо алгебраїчні доповнення, значить ми робимо виправлення на знак. Мінус 1 в степені 2 плюс 3. Оці 2 плюс 3, це означає, що 0 стоїть у другому рядку і третьому стовпчику. Так. І ще раз ми записуємо, рухаємось по рядках, а записуємо по стовпчиках. Значить, ось ми записали, складаємо одиниця за формулою поділити на визначних матриця, тобто на мінус одиниця, і все, як бачили, от перший стовпчик мінус 1, мінус 1, 1. Ось він і записаний. Мінус 1, мінус 1, 1. Да? 4, 5, мінус 6. 4, 5, мінус 6. Да? 3, 3, мінус 4. 3, 3, 3, мінус 4. Ну і тепер ще помножити, поділити на мінус 1, тобто мінус 1 заносимо і отримаємо ось таку відповідь. Оце перший спосіб.
Переходимо до другого способу. Тут питань немає. Так? Якщо є питання, то кажіть. Значить, так само, як і в попередньому прикладі, до матриці А зліва, точніше справа, дописуємо одиничну матрицю. І тепер наша мета – так зробити, щоб одинична матриця стала зліва, шляхом елементарних перетворень над рядками. Ось ми робимо елементарні перетворення, отримали, от зліва стоїть одинична матриця, значить справа стоїть обернена. Ну, легко бачити, вона точнісінько збігається зі знайденою в цей спосіб. Да? І робимо перевірку, обов'язково робимо перевірку на перших порах, щоб ви просто не плутались. В результаті добутку ми маємо отримати одиничну матрицю. Які є питання з цього приводу? Нема. Нема. Далі. Переходимо до прикладу 4.4. Розв'язати матричні рівняння. Значить, AX дорівнює B і YA дорівнює B. Значить, ну, теорію, я сподіваюся, всі вивчили, подивилися. Якщо не подивилися, то на цьому місці ставте на паузу і подивіться теорію. А ми продовжуємо. Значить, якщо матриця А, вибачте. Значить, ось є наші матричні рівняння x дорівнює b і y дорівнює b. Нам треба знайти матрицю x, матрицю y. Якщо матриця А має обернену, то тоді матриця x шукається за цією формулою, матриця y шукається за цією формулою. Значить, і дивимося, шукаємо значник матриці А. Тут можна навіть усно 2 на 3, 6, мінус 1 на 5. Мінус 5, 6 мінус 5 буде 1, да, визначник дорівнює одиниці. Це відмінно від нуля, отже це означає, що матриця А є оборотною. І матрицю А в мінус першому ми можемо знайти. Це можемо знайти, от як з попередньої задачі. Я сподіваюся, там все легко і просто, ми можемо впоратися. І тоді, використовуючи оці формули, ми підставляємо, просто шукаємо як добуток. Значить, x, матрицю x шукаємо, матрицю y шукаємо. Так, чи є питання з цього приводу? Формули є. Задача зводиться до знаходження оберненої матриці. Теорію треба подивитися. Так, теорію треба подивитися. Звертаю вашу увагу ось на ці формули. Якщо, ще раз, якщо А стоїть зліва, то я в мінус першому буде від матриці Б стояти зліва. Якщо матриця А стоїть справа від матриці Y, то і в формулі А в мінус першому буде стояти справа. І, як бачите, ми отримали дві різних відповіді. І другий спосіб розв'язання – значить, він полягає ось у чому. Для знаходження матриці X ми записуємо матрицю А і справа від неї матрицю B. І шляхом елементарних перетворень над рядками замість матриці А маємо отримати одиничну матрицю. І тоді замість матриці B ми будемо мати матрицю X. І для знаходження матриці Y ми маємо записати у стовпчик матрицю А, під нею матрицю B. Робимо елементарні перетворення над стовпчиками, так, щоб замість матриці А утворилася одинична матриця. Тоді замість матриці B у нас буде матриця Y, тобто B помножити на А в мінус першу. Як бачимо, відповіді збігаються, можна зробити перевірку і все буде добре. Рухаємося далі. Тобто питань немає. Добре, рухаємось далі. 4.5. Обчислити F від A, якщо F – це многочлен. Якщо F – це многочлен, так? А A – це, ну, якась матриця, квадрат.
Значить, що означає, ну, от якщо у нас є просто якийсь многочлен, і знайти многочлен від числа. Це що означає? Ми замість зміну х маємо підставити оце число. Якщо у нас f від матриці А, то, очевидно, ми замість матриці А маємо, замість х маємо підставити матрицю А. І от тут от у нас таке, якщо ми просто підставимо, то у нас буде А квадрат мінус 5А плюс 3. І у нас виходить ситуація, як я розповідаю, на дереві сиділо три слони, до них приєдналося два горобці. І на дереві стало сидіти п'ять слоногоробців. Так от, щоб у нас не було п'ять слоногоробців, у нас ми маємо оцей трійка, да, от ми її маємо домножити ще на одиничну матрицю. Тобто у нас, щоб не було до матриць, ми додаємо число. Ми такого робити не вміємо. Ми можемо лише до матриць додавати матриці. Ми можемо матриці множити на число, але додавати до матриці число ми не вміємо. Для того, щоб цей вираз мав зміст, ми маємо вільний член помножити на матрицю Є, на одиничну матрицю. Є питання з цього приводу? Нема, нема. Немає. Все, значить, і тоді ми підставляємо, обчислюємо квадрат, шукаємо суму і отримуємо, що f від А дорівнює нулю. Ну і знову ж тут виникає таке цікаве, скажімо так, міркування про те, що матриця А є коренем оцього многочлена. Ну от така цікава штука. Значить, про ці всі речі ми будемо казати трошки пізніше, розглядати цей, розвивати ці погляди для того, щоб подивитися, що насправді алгебра – це дуже цікаво і це дуже незвично для нас, ну, з нашим, скажімо так, шкільним образом думок. Переходимо до задачі 4.6. Правильно? Оксана Утинівна, ви там нормально чуєте? Я тут, тут, так, да, все нормально. Угу. Так, переходимо до задачі 4.6. Знайти всі матриці, переставні з матрицею А. Ну, що означає, що матриця переставна? Значить, матриця Х називається переставною з матрицею А, якщо А на Х дорівнює Х на А. Так? І от ми маємо знайти всі матриці, які переставні з моєю улюбленою матрицею 1, 2, 3, 4. Значить, з останнього співвідношення, дивіться, ось цей вираз він має бути, ну, він має мати сенс. Да? Значить, матриця А має, давайте я, можливо, тут коментар зроблю. Значить, у нас вираз А на Х дорівнює Х на А. Матриця А у нас має розмірність 2 на 2. Значить, для того, щоб цей добуток мав зміст, А на Х, то і матриця Х має мати розмірність 2 на щось. Але тут справа у нас стоїть 2 на 2 матриця А. І матриця Х має бути вираз який? Щось помножити на 2, да, для того, щоб вони були узгодженими. Отже, таким чином ми робимо висновок, що матриця Х має розмірність 2 на 2. Зрозуміло це, так? Так. Да. Отже, матриця Х має розмірність 2 на 2, і ми беремо якийсь А, Б, С, Д. І тепер з того, що АХ дорівнює Х на А, складаємо А на Х, складаємо Х на А, шукаємо добуток, там шукаємо добуток, і тепер дві матриці рівні коли? Тоді і лише тоді, коли рівні їхні відповідні елементи. Коли вони однієї тієї ж розмірності, у нас це так, 2 на 2 і та 2 на 2, і коли у них відповідні елементи рівні. Значить, елемент з місця 1,1 дорівнює елементу з місця 1,1. Елемент з місця 1,2 дорівнює елементу з місця 1,2. Елемент з місця 2,1 дорівнює елементу з місця 2,1. Елемент з місця 2,2 дорівнює елементу з місця 2,2. Отже, ми складаємо і отримуємо ось таку систему.
І це одна система чотирьох лінійних рівнянь з чотирма невідомими. Це ми вже навчилися розв'язувати на попередніх заняттях, тому тут розв'язок не вказано. Ну, мається на увазі процес розв'язання, одразу вже лише відповідь. За вільні невідомі я взяв А і С, за базисні Б і Д. В результаті ми маємо, що матриця Х має ось такий вигляд. А, 2 третіх С, С, А плюс С, де А і С будь-які матриці. Тобто, які б ми числа сюди не підставили, матриця Х буде переставною з матрицею А. Хто не вірить, може зробити перевірку. Перевірку. Так, є питання з цього приводу? Немає. І переходимо, здається, вже до останньої задачі на сьогодні. Так, це остання задача на сьогодні. Обчислити оцю матрицю в степені 5, якщо про неї щось відомо. Ну, ми вже сьогодні мали досвід піднесення матриці до степені 5, правильно? Так. І ми могли б зробити за тією ж самою схемою, що ми робили перед цим. Але, якщо у нас є інформація про цю матрицю, про неї, от бачите, щось відомо про цю матрицю, то треба, мабуть, проаналізувати цю інформацію, яка відома про цю матрицю, цей добуток, і спробувати з нього щось викрутити. І так, вводимо позначення. Матриця А – це матриця, яку ми маємо піднести до степені 5. Матриця Б – це перша матриця ось в добутку. Матриця С – це друга матриця в добутку. І матриця Д – це третя матриця в добутку. Угу. Так? Так. І тепер один невеличкий фокус. Ну, насправді, його легко помітити, якщо ви дуже добре... Я би сказав так, тут його легко обернена для матриці порядку 2 на 2 шукається легко і просто. Цю формулу ви виведете вдома, там, здається, домашнє завдання, вивести формулу для знаходження матриці, оберненої для матриці 2 на 2. Там насправді відбувається що? Що по головній діагоналі міняються елементи, по побічній діагоналі знаки змінюються на протилежні. І все це треба поділити на визначні. Так от, якщо ви подивитесь уважно, от матриця Б і матриця Д, вони якось дивно схожі. Так от, ця дивна схожість виявляється в тому, що їхній добуток Д на Б дорівнює одиничній матриці. Тобто, якщо ми D помножимо на B, ми отримаємо одиничну матрицю. Ну, насправді, рівно як якщо ми B помножимо на D. І тепер дивимось, що означає матриця А піднести до степені N. Це означає добуток B, C, D піднести до степені N. Але піднесення до степені N, це виглядає ось таким чином. Ми пишемо B, C, D. Потім BCD, потім ще раз BCD, і так ми робимо N разів. Ну, якщо у нас степень N натуральна. Оксана Валентинівна, чутно? Так, чутно. Вот. І тепер ми вже з'ясували сьогодні, що добуток матриць у нас насправді операція не комутативна. Тобто переставляти місцями не можна. І отже, ми не можемо написати, що це буде B в степені 5 на C в степені 5 на D в степені 5. Але ми можемо що зробити? Ось тут ми можемо розкрити дужки. І от точніше, ми їх переінакшуємо дужки, да? І об'єднуємо D з B, кожна наступна D з кожним наступним B. І що у нас виходить? D на B ми з'ясували дорівнює одиничній. Значить, оці всі проміжки, які у нас стоять, вони зникають, і у нас залишається, ви зрозуміли, про що я кажу, чи не зрозуміли? Або ми можемо зробити так. Я можу, давайте ось зроблю тут місце Є, я ще раз цей момент розпишу для матриці п'ятого порядку, так? От для піднесення до степені 5.
А в степені 5 дорівнює. Значить, дивимося. Б, С, Д. Знаєте що, я, мабуть, зроблю таким чином. Я дужки писати не буду. Я просто Б, С, Д. Б, С, Д. Б, С, Д. Б, С, Д. Це вже 4 рази написав. Да? І Б, С, Д написав ще 5 раз. А тепер дивіться, а тепер ми дужки можемо розставити таким чином. Ось одна дужка і друга. Д на Б, правильно? Ось знову Д на Б. Тепер знову Д на Б. І знову Д на Б, правильно? Угу. Тобто, що у нас виходить? Д на Б – це у нас буде одинична матриця. Тобто, ми можемо написати, що це буде Б, С, Є, С. Знову є, це, знову є, це, знову є, це і Д. Правильно? Угу. А при множенні на одиничну матрицю, одинична матриця, що робить? Вона зникає. У нас виходить Б, С, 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 5, С, да, і ще Д. Угу. Тобто це дорівнює B на C в п'ятому степені і на D. Тобто оце наше піднесення до степеня, воно насправді відноситься лише до матриці C. Тобто ми матрицю C маємо піднести до степеня 5. Зрозуміло? Тобто наше... Да. Піднесення матриці А до степені 5 звелося до піднесення матриці С до степені 5. Угу. А тепер дивимось, якщо у нас матриця має, а матриця С який має вигляд? Вона у нас є діагональною, ось вона діагональна. Да, по головній діагоналі є елементи, поза головною діагоналлю елементів немає. Так от, для діагональної матриці піднесення до степеня відбувається так, як нам хотілося. Це кожен елемент підносимо до цього степеня. Ну, це також легко і просто довести. Значить, якщо F має вигляд діагональна матриця XY, то F в степені N має вигляд діагональна матриця X в степені N, Y в степені N. Значить, в нашому випадку А в п'ятому степені, це Б, це Д в п'ятому степені. Воно зводиться до Б, це в п'ятому Д. Тепер розписуємо, от наша матриця Б, це в п'ятому степені Д. Тепер матриця С в п'ятому степені, це просто елементи до п'ятого степеня піднесли. Значить, їх обчислили. І тепер просто треба перемножити на ці дві матриці. Спочатку Б на С в п'ятому отримали добуток, а потім цю матрицю на матрицю Д. І ось ми маємо відповідь. Угу. І цей момент він є простіший, тому що, наприклад, якби нам треба було підносити не до п'ятого степеня, а до 105-го, то... Да. Ми б зробили б знову ж таки от стільки ж множин, скільки ми зробили. А якби ми робили за тією схемою, що ми робили перед цим до 105 степеня, то нам би множин довелось би робити набагато більше. Ну і от користь, значить, ми ще будемо розмовляти от про філософію діагональної матриці, вона у нас завжди буде з'являтися, що мрія математиків, щоб усі матриці були діагональними. Так от, це один з аргументів на те, щоб матриця була діагональна. От якщо матриця це діагональна, ми її легко підносимо до степені. І якщо у нас треба піднести до степеня, то нам треба звести, ну, спробувати звести її до діагонального виду, а потім піднести до степені. Але це все буде у нас у другому семестрі. Тема Жорданова «Нормальна форма матриці». Ми тоді повернемося, це все з'ясуємо. Так, добре, якщо є питання, задавайте. Якщо питань нема, то на цьому... Все сьогодні, так? Да? Так, на сьогодні ми завершуємо.
Супер. Все, тоді до До побачення. побачення.